Всім привіт! Всіх ще раз з новим 2024 роком, друзі! Бажаю вам щастя, здоров'я і головне – це мир в нашій країні. Так, ну що, сьогодні вже 3 січня. У нас сьогодні невеличкий такий морозик стоїть. Уже немає того слякоті, але по прогнозам через пару днів знову буде слякоть, знову буде у нас тут все в грязі. Так, що, зараз йдемо по господарству, пробіжимося, там трішки покажу, що там, як там, зайдемо в качатник, крольчатник. В общем, трішки якоїсь інформації вам покажу по своєму господарству. Так як за неділю ще відео не знімав, старі відео довикладаю, а це вже буде нове відео перше. У 2024 році. Я надіюся, що отам відео викладав про скумбрію, друзі, пробуйте. Дуже смачна риба. Це мені рецепт дала моя знайома. Дуже смачна. Дуже. Бо в мене приїхали родичі, і вони тільки в нас на рибу і налягали. Оце так. Прийшлося ще й додому пару штучок дати. Хай смакують. Сказали, що такої риби не куштували. Тільки її правильно треба зробити, тому що рецептів багато, але це набагато смачніший, чим інші. Я багато куштував різної риби, по-різному зроблений, але от цей рецепт я вже роблю десь півроку, мені він дуже сподобався. Тим паче я скумбрію, якщо ви знаєте, я беру вже для коптілки, для малосолки. Так, все, друзі, поїхали, трішки відвлікся від теми, зараз пробіжимося по нашому господарству. Так, що у нас тут? Вона у нас он сидить, ви бачите, на колодязі. Вчора вже і позавчора бігали тут її женіхи коти, вили всю ніч. Ну це підмерзло, затихли. Так, зараз оце приберу. Так, зайдемо зараз, подивимося. Так, радусів триє. Та ні, 10 градусів, да? Та ні, 6 градусів. Так, світло я включив. Зараз подивимося, що у нас. Так, вода замерзла, стоїть он. Так, що у нас тут? Ось які гарні селезні. Вон уже деякі селезні на качку вже налазять. Так, зараз потихеньку достатньо їм. Я даю небагато. Дивіться, як прибрав, як гарно стало, ви бачите? Чистенько поміняв, тепер не так вони мені тут і наносять, і засоряють. Ось бачите, що у нас уже йде брачний період, друзі. Так, ну крутяться, вертяться вони так, добре. Це... Зараз випустимо. Так гарно це я придумав, друзі, оцей лаз, удобно, раз відкрив, все, на вечір закрив, так, зараз кину їм зерна, в сараї поки що тут, друже, бачите, не прибирав, ну, я приберу пізніше, бо грався з другою проблемою. І на вечір я даю комбікорм. То, що привіз мені родич. Так, ідемо тепер в крольчатник. Підмерзло. Може вже не зайти. Треба буде. Зараз так виключаю я. Так, що у нас тут? Так, вода теж замерзла. Не повністю, але замерзла. Так, тут у мене, друзі, все добре. Так, дивимося тепер тут. Що у нас тут? Дзвонив хазяїн кролика, якого цей хоче придбати. Чекаємо поки що. Вирішимо, яким транспортом відправляти. Так, цей кролик піде в мене на коптіння. Трішки пізніше. Так, що у нас тут? Тут
У мене самочка. Де вони тут? Самочка в мене підростає. Та менше, бачите, да? Поки так. Зараз це. Так, ця в мене самочка, друзі. Спарована. Буду дивитися, чекати. Зараз будемо готуватися до... Ставить її маточник. І ця гарнюня така мордата, ви бачите? Подивимося. Так, що у нас тут? Дітвора у нас вся підростає потихеньку. Я надіюся, я тут виберу собі дівчат, якщо є. Я думаю, дожди будуть. Все, а тут ця кроличка в мене. Теж спарував я на Новий рік. Будемо надіятися, що... Цю поки що, друзі, не трогав. І ту крайню теж поки що я не трогав. Зараз ось. Бачите? Оце хочу, мабуть, або їх змінити. Подивлюся, якщо вони не підуть в паровку, то я заб'ю одну і заб'ю цю другу. Подивимося. Все, їм уже десь по 2,5 роки. Може, хто скаже, що рано. Вон, буде її дочка на заміну, якщо вони не спаруються. Так, друзі, доброго всім ранку. Дивіться, яка в нас сьогодні погода. Вчора снігу не було, невеличкий приморозок. Це у нас наступний вже день. У нас випав сніг. Зараз іде невеличкий такий дощ, бо стоїть плюсова температура. Зараз випущу наших курей. Виходять, бачу світло. Так, зайдемо. Зараз кинемо їм. Все одно розтає. Трішки на снігу. Так, зараз зайдемо до качок. Вчора вечором був мороз. О, що у нас тут? Так, там є зерно. Так, а це така зранку у нас погода, друзі. Що там буде далі? Я думаю, що буде воно все розставати. І зараз дивимося, у нас 2 градуси. Світло я включив. Причатнику не йтиму, нічого там не змінилося. Все, курей вигнав, хай гуляють. Так, друзі, я зранку вам показував, що в нас випав сніг. І в крольчатник я не заходив, а вже 10-та година. Вирішив, зараз, думаю, вправлюся, подивлюся, що в наших кроликах. І в мене сталася така халепа. Зараз я вам все покажу. І в мене оці сиділи дві кролички, мама і дочка, бачите? Я от не вмію, до цього часу я не вмію прощупувати, чи вагітна вона, чи не вагітна, чи є в неї там кролинята, чи немає, не знаю, в мене не виходить. Я і ложив і сіна їм, ложив і все, щоб подивитися, чи будуть вони там строїти гніздо, чи не будуть. До кролика раз вона спарувалася, це по-моєму мама. І на тому все закінчилося. Через деякий час я кидав, порвав я, по-моєму, 24-го ноября десь, да, в листопаді я її порвав, потім через дня 5 я знову її кинув, вона знову спарувалася, десь через, та не більше, ні, через 10, вона спарувалася, думаю, ну все, не буду, значить, той раз вона не спарувалася, думаю, буду відчитувати, що десь числа 15-го вона повинна мені привезти. Думаю, буду наблюдати, дивитися. Вон ще, друзі, кролиня, я не замітив. Бачите. І отака, друзі, в мене ось халепа. Ви бачите? Ось. Значить, вона перший раз, ото раз спарувалася, вдалася кроликові. А другий, то вже, по суті, уже вона була.
можна сказати, спарована, і вона ще раз кролику віддалася. Значить, дивіться, щоб ви не робили теж таких помилок, друзі, записуйте першу дату, коли вона спарувалася, і другу, і підстраховуйте себе. Є такі поодинокі випадки, друзі, що кролиця перший раз спарувалася, а другий раз може і проскочити, заскочити кролик, але треба відчитувати від того дня. Колись мені теж новозеландську кролицю передали з Дніпра, вона була спарована одного числа, а потім вона спарувалася через дві неділі, і ті мені власники сказали і записали ту дату, коли вона спарувалася другий раз, друзі. Але вийшло, що в мене залишився маточник, і ця кролиця навела в той срок, коли вона спарувалася в перший раз. Оце і в мене сьогодні вийшла така халепа. Сім кроленят я загубив. Ой, новий рік у нас розпочався, друзі. Ну нічого, будемо дивитися. Я вроді би і контролюю це все, і не так багато у мене самочок. Але от на цих двох самочках я лоханувся.